Шалом і ласкаво просимо на програму «Вехавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ми служимо чудовому Богові, який є досконалим. І що більше ми вивчаємо про Нього в Письмі, то більше бачимо Його велику та постійну любов. Але ось запитання. Як людині знайти позицію, в якій вона зможе прийняти Божу любов? І є тільки одна відповідь на це запитання – через взаємини заповіту. І коли людина вступає в такий заповіт, і в нашій розмові ми ведемо мову про новозаповітні взаємини. Єремія навчав у 31-му розділі своєї книги не лише про Божу вірність для підтримки заповіту, але також про те, що однією з головних частин заповіту є Боже досконале пробачення. Життєво важливо, щоб ми прийняли пробачення, але також, і щоб ми демонстрували пробачення іншим. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 18 розділ. Євангелія від Матвія, 18 розділ. На минулому занятті ми побачили, яким серйозним є той факт, якщо ми впливаємо на інших, особливо на тих, кого Біблія називає «маліці». І, можливо, він має тут на увазі маленьку дитину або того, хто є незрілим у вірі. Біблія каже, що одне з того, що робить Бог, це навчає, тобто творить. Ми можемо сказати це інакше. Бог приводить людей до заповіту, до зрілості. Він зрощує їх, і йому не подобається те, що зупиняє, сповільнює це зростання або заважає йому. Таким чином, нам необхідно бути людьми, які насправді відіграють позитивну роль, впливають, особливо на маленьких дітей та на тих, хто молодий у вірі. Що ж ми почнемо, як я сказав, у цьому 18-му розділі, з місця, на якому ми зупинилися? Подивіться 10-й вірш. Це серйозно. Наприкінці минулого заняття ми дійшли висновку про те, що Бог каже нам про це місце, відоме як пекло, і каже про це в двох напрямках. Він каже про нього як про вогонь, про вічний вогонь. Так зазвичай всі думають, коли міркують про пекло. Це вічне покарання. І це вогонь. А слово «вічний» навчає нас про те, що він триватиме і триватиме. І це вічний наслідок для кожного, хто не перебуває в новозаповітних взаєминах з Богом за допомогою єдиного послання про спасіння. Я кажу про Євангелію, яка зосереджується на Месії Єшуа, тобто на Ісусі Христі. Отже, зауважте, що він каже в 10-му вірші, і починає його звеління. Він каже «стережіться» і робить це дуже персональним. Він каже «стережіться», і це означає «будьте інформовані про це». Усвідомлюйте цю біблійну істину, яку Бог дає людям. Він каже, 10-й вірш, «стережіться, щоб ви не погордували», і слово «гордувати» означає надавати мало значення, не вважати щось важливим. Слово «гордувати» в українській – жорстке слово, і воно насправді передає значення грецького слова. Отже, не принижуйте, не вважайте незначним кого.
Він каже: «Стережіться, будьте інформовані про це, щоб ви не погордували ані одним із малих цих, кажу бо я вам, що їх ангели повсякчасно бачать у небі». І це важливо, і навчає нас біблійної істини. Це істина про малих цих. Якщо ми візьмемо значення на підставі контексту, то ми кажемо про маленьких дітей. Тут сказано про маленьких дітей, що їх ангели, і це означає, що вони мають ангельський захист, що Бог доручив, звелів, Він послав ангелів для того, щоб вони допомагали маленьким дітям, захищали та опікували їх. Особисто я вірю, що ці ангели представлені конкретно і персонально до дитини. І вони з цим індивідуумом, коли він маленький і коли виростає. Ми продовжуємо читати. І тут є чудове твердження. Ще раз. «Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу, бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі». І далі тут вислів, який означає «завжди». Ось як нам треба це розуміти. За всіх часів. Ось що відбувається з цими ангелами весь час. Продовжуємо читати. «Повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі». Багато хто з вас знає, що таке Біркат Коханім. Це священникове благословіння, про яке ми читаємо, наприклад, у Книзі Числа, наприкінці 6-го розділу. Там Боже Слово каже нам: «Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм». Також тут сказано, і багато хто перекладає це місце по-різному: «Нехай Господь зверне на тебе лице своє». І суть тут дуже проста. Коли використовується вислів про бачення Божого обличчя, то пам'ятайте, що це. А це священникове благословіння. Отже, коли письмо каже, вони повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі, це означає, що Бог завжди благословляє роботу цього ангела. Те, що він робить, те, що ці ангели роблять, для того, щоб захищати, опікувати та приводити маленьких дітей у безпеку. Для чого? Для того, щоб було виконане служіння, щоб вони були приведені до віри або зростали у вірі, для того, щоб могли бути коштовними слугами живого Бога. Отже, Бог благословляє ангелів цих маленьких дітей для того, щоб Божа воля не була перекручена ворогом або якимось ще впливом у світі. Тепер подивіться 11-й вірш. Цього вірша в багатьох манускриптах немає. Але в Textus Receptus, у грецькому тексті, який використовую я, він є. І він щось стверджує. Зауважте, що тут сказано. 11-й вірш. Син бо людський прийшов, увійшов у цей світ для того, щоб... Син людський прийшов, щоб спасти загинуле. І я б ретельно вивчив слово «загинуле» з граматичного погляду. Чому я це кажу? Бо це дуже незвичайно. Воно стоїть у доконаному часі. І що це означає? Це каже про ситуацію, стан, який був у минулому, є в сьогоденні і триватиме в майбутньому. І якщо нічого не буде зроблено, тоді ця людина загине навічно. Ось чому письмо каже про те, для чого Єшуа був посланий у цей світ. Для того, щоб він зміг спасти тих, хто був загиблим, є загиблим, і так і залишиться загиблим, якщо щось не змінить таку ситуацію. І що це? Є тільки одне, що може змінити те, що хтось загинув, на те, що він знайдений. І це чудове євангельське послання Месії Єшуа.
Зосередження на його смерті на хресті, на тому, що він був похований, і третього дня він воскрес із мертвих, знаменуючи перемогу. І ось що важливо. Перемогу над смертю, а смерть – синонімічна гріху. Таким чином, через служіння Сина Людського, і я кажу про Його Духа, Біблія каже про Нього як про Святого Духа. Коли Святий Дух у вашому житті, і ви переживаєте Його помазання, Його провід, Його служіння, ви побачите, що ви будете наполегливими, ви будете терплячими, і ви виконуватимете Божі справи. Що ж, переходимо до 12-го вірша. Подивіться, будь ласка, 12-й вірш. Єшуа наведе нам приклад. І нам дуже важливо розуміти культуру. Бо якщо ми її не розумітимемо, ми пропустимо реальне послання цього типу притчі. Хоча вона й називається притчею, насправді це приклад у вигляді притчі. Подивіться 12-й вірш. Як вам здається, він хоче, щоб ми над чимось поміркували? Пам'ятайте про те, що він розмовляє з людьми, які жили в тій культурі того часу, і вони розуміли речі, які в нашій культурі за роки були загублені. Він хоче, щоб ми поміркували про це в правильному контексті. Ще раз, 12-й вірш. Як вам здається, коли має який чоловік, і це якась людина, неважливо хто саме, просто людська істота, коли має який чоловік 100 овець, а одна з них, і зверніть увагу, що тут сказано не заблукає, а буде поведена. А чому ця вівця буде поведена? Це пасивна конструкція, яка означає, що хтось або щось діяло так, що ця одна вівця була поведена з череди. І слово, яке означає бути поведеною, також пов'язане з обманом. Отже, ось ця людина. Ми кажемо приблизно про пастуха. Він має 100 овець. І одна з них буде обманута. Подивіться на другу частину 12-го вірша. Ось де культура така важлива. Бо ми читаємо, то чи він не покине 99 у горах? У деяких перекладах сказано, чи не залишить він 99 і чи не піде в гори, але тут сказано не так. Тут сказано, що він залишить 99 у горах. І тут стоїть знак питання. Ніби саме це зазвичай пастух і робить. На підставі культури я б заперечив і сказав, що скоріше за все пастух такого рішення не прийме. Бо хоча ця обманута вівця буде загублена, адже залишившись без піклування пастуха, вона буде з'їдена вовком або іншою твариною. Хижак нападе на неї і знищить. Але ось ключовий момент. Коли тут сказано, чи він не покине 99-х, більшість пастухів так не зробить. Чому ж Месія це каже? Бо він добрий пастир. А добрий пастир – це унікально. І причина, чому це унікально, наприклад, у Євангелії від Івана сказано, що він не найманець. І він любить овець, любить усіх їх. І ось ця сильна індивідуальна любов до кожної вівці спонукає його залишити 99 і піти на великий ризик, щоб урятувати одну. І ми читаємо, знаючи культуру, тут сказано, що він не покине 99 у горах. Ймовірно, ні. Але добрий пастир робить саме це. Він іде шукати цю одну. І знов-таки пасивна конструкція. Ту, яка була обманута. І коли, тепер подивіться 13-й вірш, і коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам,
що радіє за неї він більше, аніж за 99 незаблудлих. Чому? Бо він був дуже засмучений про ту, яка була обманута. Пам'ятайте тут контекст. Бог ненавидить – це дуже сильне слово, але тут воно доречне. Бог ненавидить обман. Він ненавидить цей негативний вплив, який веде людей від істини. Бо коли вони йдуть від істини, що з ними відбувається? Вони опиняються в дуже небезпечній ситуації. І тільки справа часу, коли вони зустрінуться з ворогом, і результат буде катастрофічний. Ось чому подивіться ще раз 11-й вірш. Син бо людський прийшов, щоб спасти загинуле. Він добрий пастир, і він рятує загублену вівцю, хоча це великий ризик. Проте він іде її шукати, залишивши інших. Чому? Через цю заповітну любов. Так каже письмо. Ще раз ми читаємо. По правді кажу вам, що радіє за неї, за ту, яка була знайдена, він більше, аніж за 99 незаблудлих. Так, тепер дивимося 14-й вірш. Так волі нема Отця вашого, що на небі. Я хочу зробити на цьому акцент, бо в більшості перекладів слова «перед» немає. Це означає «під його пануванням», «під його владою». Немає Божої волі. І цей вірш має дуже важливе теологічне значення. У цьому вірші ми бачимо щось, що допомагає нам одержати правильне розуміння про суверенність Бога. Бог завжди суверенний. Але це не означає, що він завжди одержує те, що хоче. Так, його воля буде в остаточному підсумку виконана. Але для кого? Для його народу заповіту. Але немає волі Бога, немає його бажання, щоб хтось загинув. Чи не це ми довідалися? Син людський прийшов, щоб спасти загинуле. Не декого загинулих, а всіх. Однак є параметри, є правила, закони, духовні закони, які керують цим процесом. Отже, уважно подивіться текст. Ще раз. Радіє за неї він більше, аніж за 99 незаблудлих. Так? 14-й вірш. Так волі нема Отця вашого, що на небі. Щоб загинув один із цих малих, щоб хоч один з них був загублений. І слово «загинув» означає «був знищений». І ось ще одне дуже важливе місце. Я почав казати про пробачення, і ось причина, чому ми продовжимо зараз казати про нього. Одна з головних якостей Бога – милість. Бог милостивий. І ця милість приносить для нас із вами пробачення. Без цього пробачення ми не мали б надії. Ми були б навічно загублені, і ми б провели всю вічність у вічному вогні. Але що робить Бог? Він пробачає нам. І велить, щоб ми також були людьми, які пробачають. Подивіться 15-й вірш. А коли прогрішиться твій брат проти тебе? Отже, він винен. Він згрішив проти тебе. Та що нам робити? Скаржитися? Сказати про нього погано? Шукати можливості помститися? Ні, письмо каже не так. Месія поводиться з нами не так, а ми маємо бути схожими на нього. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди, буквально піди далеко. Це означає, що вам треба пройти додаткову відстань.
І це буде незручно. Це виведе вас із вашого звичайного стану. Зі стану, коли вам комфортно та зручно. Піди. І це слово до Гани. Це слово відкриття. Ви розмовляєте з ними так, щоб, і почуйте це. Він підпав під побожне викриття. Не розмовляйте з ним так, щоб це відштовхнуло його від Божої волі, але розмовляйте так, щоб це підвело його під побожне викриття. Отже, він каже, «Іди йому викажи, і це має бути зроблено між тобою та ним одним». 15-й вірш, друга частина. «Як тебе він послухає, ти придбав свого брата». Чудово. 16-й вірш. «А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох». Мається на увазі, візьми з собою для того, щоб... І наступне слово означає твердження, проголошення. Але знаєте, що цікаво? Те саме слово може бути використане для позначення вістря меча. А вістря меча приводить у боязкість. Це дуже серйозно, коли на вас спрямоване вістря меча. Отже, в деяких Бібліях сказано свідчення, але насправді це проголошення, конкретно спрямоване на обговорюване питання. Отже, читаємо. «Візьми з собою ще одного чи двох, одного або двох людей, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків». А про що тут йдеться? Про істину. Ось у чому ми зацікавлені. Щоб були свідки, щоб вони почули, щоб вони засвідчили, щоб вони мали свідчення з перших рук, довідавшись про справу особисто, або почувши, дали відповідь, що правильно, а що ні. Але ключовий момент, щоб підтвердилося слово. Яке слово? Слово істини. Слово, яке стосується Божих цілей та волі. Тепер подивіться 17-й вірш. «А коли не послухає їх, скажи». І це слово означає церкву, збори. Скажи церкві. Коли ж не послухає і церкви, хай буде тобі як... І це слово означає в багатьох Бібліях сказати «поганин», але буквально це слово означає того, хто не має заповітних взаємин з Богом. Така людина, як виявилося, не має правильних взаємин з живим Богом. Отже, поводьтеся з ним, як з людиною, яка не має заповіту з Богом, або, як сказано тут, зі збирачем податків. Що це означає? Ця людина покинула народ заповіту і діє в інтересах ворога. У даному контексті, в інтересах Римської імперії. По правді кажу вам, 18-й вірш, що тільки зв'яжете на землі, це дуже важливе твердження, і нам треба правильно зрозуміти його, що тільки зв'яжете на землі, буквально тут сказано «буде». Чому «буде»? Тут сказано, і в різних перекладах, подивіться коментарі, і там не розкрите те, що сказане в наступній фразі. «Зв'язане буде на небі». Зверніть увагу на те, як перекладено «зв'язане буде на небі». Це знов-таки перфект. А про що каже перфект? Про те, що було істинно в минулому, істинно зараз і продовжить бути істинним у майбутньому. Отже, ми бачимо, що тут сказано, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде. Чому? Бо це вже було зв'язане в небесах. І про що це каже? Це каже нам про те, що ми маємо погоджуватися з Богом. Ви чули це? Ми маємо бути такими, щоб зв'язувати те, що має бути зв'язане в світлі Божої волі, Божих цілей, того, що відкриває Боже Слово.
Це місце письма часто застосовують поза його справжнім значенням. Подивіться ще раз. Що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі. І що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Чому? Бо було зв'язане в небесах. 19 вірш. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас, і ось важливий момент, тут сказано, на землі погодились, і тут не сказано погодилися один з одним. Тут важливо те, що тут сказано. Дуже важливо те, що тут сказано. Якщо ви подивитеся ще раз, ще по правді кажу вам, чому тут слово «ще»? Бо пов'язане з тим, про що щойно було сказано. У попередньому вірші про зв'язування та розв'язування. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, і зверніть увагу на наступну фразу. У багатьох Бібліях сказано про щось. Якщо ми подивимося, то насправді тут два слова. Якщо ми уважно подивимося на цю фразу, «Пантос прагматос». «Пантос» — це слово «усе», «будь-який». Ось чому в багатьох Бібліях сказано, якщо двоє з вас погодяться просити про будь-яку справу, то хоч би чого попросили, буде їм від Батька Мого Небесного. Але тут сказано не це. Ви що, гадаєте, тут сказано, що якщо двоє або троє погодяться про щось, то Бог зобов'язав себе це зробити? Я дуже часто бачу, що віруючі, приблизно віруючі, погоджуються про щось, що вже точно не є Божою волею. Нам необхідно використовувати те, що в івриті має назву «сехо» — розуміння, для правильного тлумачення цього місця письма. Подивіться на слово тут. Дивіться, що тут сказано. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, і наступне слово «прагматос». Що це? Ось звідки ми взяли слово «прагматичний». А прагматичне — це те, що було ретельно досліджене, згідно з фактами, згідно з реальністю. І тому, якщо хто приймає рішення і виконує дію, щоб здійснилося найкраще з бажаного, і що це? Зверніть увагу на сказане в письмі. Якщо ви, двоє з вас, погодитеся на землі просити про якусь із прагматичних речей, якщо попросите про це, буде вам від Батька Мого Небесного. Чому так? Що ж, про це ми довідаємося на наступному занятті, коли продовжимо розмову про те, чому Бог відповість, та як правильно розуміти речі, прагматичні для Нього, згідно з тим, що Він бачить як належне. Шалом з Ізраїля! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!